про масштаби репресій проти української інтелігенції, а також про процес реабілітації. Поговоримо зараз з Аліною Понепаляк, кандидатом історичних наук, експерткою Українського центру безпеки та співпраці. Пані Аліно, вітаю вас, слава Україні! Героям слава, вітаю! Отже, щойно ми показали сюжет про репресії проти Лева Когута. А які загалом масштаби роботи репресивної машини СРСР, от саме проти українських націоналістів, проти української інтелігенції? На загал масштаби вражають, тому що це величезні цифри. Уявіть собі, 87 тисяч справ були порушені проти тих, хто був в лавах організації українських націоналістів або в лавах української повстанської армії. 220 тисяч осіб з території Галичини та Волині переселяють депортовано. І це просто вражаючі цифри, але на загал, якщо ми говоримо, то від совєтських репресій постраждало більше ніж мільйон осіб, і це тільки маленькі ті цифри, які нам відомо. 140 тисяч українців було розстріляно, 547 тисяч було засуджено. Справи, які піднімалися проти українців, це відомий наказ НКВС СРСР номер 00447, який був направлений проти Куркульська операція. І репресовано було 112 тисяч осіб. На загал, якщо ми беремо період великого терору, то близько 53% українців, за якщо за національним принципом, це саме були українці. І політика совєтська була направлена саме проти українського населення, проти української інтелігенції, проти тих, хто вільно говорив, що він є українець. І це все за доволі довгий період, за весь період окупації совєтами. А ми рахуємо це від 1921 року, коли нас було окуповано, після того, як Українська Народна Республіка, вона відбулася в 21-му році, 1921-му році совєти окуповують Україну. І саме з того часу відкривається оцей маховик репресій проти українського населення. На загал, якщо ми говоримо, то це продовжувалось фактично. Дослідники зазначають, що це відбувалося до середини 1985 року, але на загал до 1985 років, але на загал це відбувалося до 90-х років, до того часу, поки Україна не проголосила свою власну державність і незалежність. І те, що ми зараз спостерігаємо, які штампи сьогодні ставить Росія по відношенню до українського населення, то це фактично майже калька того, що робилося в період панування Сталіна, період Хрущова і взагалі за час всього існування Совєтського Союзу. Теж трошечки зараз скажу мовою цифр. Дивіться, всім відома трагедія, розстріляне відродження, і один з них з цих віг, це коли було розстріляно в Сандармосі цвіт української нації. Уявіть собі, один такий російський капітан на прізвище Матвієв, він був НКВСником, за тиждень розстріляв в Сандармосі 1111 осіб. Це просто жах і втілює, і нерозуміння, що керувало цими людьми. І, як ми знаємо, серед тих, хто був розстріляний в Сандармосі, це і Валер'ян Підмогильний, і Лесь Курбас, це цвіт української нації. Цифри самі говорять за себе. І найстрашніше те, що вони вбивали дійсно цвіт української нації, це і науковців, це і істориків. Теж такий цікавий момент. Такий дослідник Кузьменко каже, що в період з 30-х по 33-х років зі 184 репресованих науковців, з них було 170 істориків. І як згадував той ж самий Олександр Довженко, що ніхто не хотів вчитися на історичному факультеті, посилаючись в примусовому такому, їх посилали ще в примусовому плані, і професорів постійно заарештовували. І
історія бути істориком, науковцем в Україні — це фактично був паспорт на загибель, як зазначав той ж самий Олександр Довженко. Це вражаюче. Дивіться, навіть якщо так по науковцям, по історикам пройдемося, в 1923 році в партії з історичною освітою було 6%, але вже в 1983 роках то це вже було 68% з історичною освітою. Все робилося для того, щоб українську історію знищити, щоб українців винищити як націю і винищити найголовніше наш цвіт нації. Але на загал, якщо ми говоримо про репресії, то ці репресії стосувалися всіх українців. Починаючи з 1921 по 1922 рік, це відбувається, коли совєти тут, власне, у нас укорінюються, розпочинається голод. Коли вони далі продовжують проводжувати свою тоталітарну систему, червоний терор і так далі. 1932-1933 рік, знову найстрашніший голодомор, в якому гине, за рахунком деяких дослідників, від 6,5 мільйонів осіб до 10. І це цифри лише по Україні, на загал, це вражаючі цифри. Найбільш постраждалі регіони — це була територія Донеччини, Луганщини, Харківщина, південноукраїнські землі. І по всій території України відбувався голод на той час. Далі, коли ми говоримо, коли під час великий терор або ж розстріляне відродження, з 1936 по 1938 роки сталінські репресії по відношенню до української інтелігенції, той ж самий будинок слова в Харкові, який був розстріляний, там знаходилися всі українські митці: Йогансен, Тичина, Сосюра і так далі. Як на мене, те, що вони воювали проти всього українства, проти всіх українців, які навіть часом поверталися в Україну, вірючи в той самий комуністичний рай, той ж самий Михайло Грушевський, який також фактично загинув від рук совєтів, і його донька рідна Катерина Грушевська, яка очолювала Українську академію, яка була одною із керівниць Української академії наук. І це найстрашніше те, що вони робили, це руками, приїхавшись сюди, росіян з Москви, з усієї території Росії. Жалю вони не мали, як ми бачимо, і сьогодні вони не мають. Те, що вони коїли в українських містах, це ще досить довго будемо вивчати і дізнаватися. Пані Аліно, у нас буквально там півтори хвилини. Я абсолютно просто вклоняюся вашим глибоким знанням. Я навіть не ставив запитання, якщо ви чули. Але одне все ж таки. Сергій Параджанов в одному зі своїх інтерв'ю сказав, що розстріл бойчукістів — це одна з найбільших трагедій для української культури. Що відомо про рух імені Бойчука? Чи варто українцям, українцям точно варто це знати, а чи погоджуєтеся ви, що це дійсно втрата величезна? Одна з найбільших. Це колосальна втрата для української нації, адже бойчукісти, ті художники, а їх було близько 25, які входили в коло якраз Бойчука, його учні, його послідовники, їх всіх було знищено в 1937 році, 13 липня в Києві. Але на загал, якщо ми візьмемо на їхній доробок, то він був визнаний в світі. В 1917 році відбувалася виставка в Парижі, і їх там було оцінено як одних з найкращих сучасних художників. Оксана Павленко, Іван Падалка, Васин Сидляр — це всі, кого вважали на той час зірцем. І побільше, я хочу сказати одне, що бойчукісти себе зазначали як українці, і які також розробляли різні проекти художні для Української Народної Республіки. Пані Аліно, даруйте мені, будь ласка, у нас просто закінчується ефірний час.
Мені дуже приємно було слухати вас, абсолютно. Я вважаю, що нашим глядачам не менш, ніж мені. Ми обов'язково ще про це поговоримо, можливо, навіть влаштуємо спеціальну програму для цього. Наразі я змушений з вами попрощатися, позичити вам гарного дня за можливості. Це Аліна Понепаляк, кандидат історичних наук, експертка Українського центру безпеки та співпраці. Дуже вам дякую, вибачте, що коротко. На все добре.